І до нашого ефіру долучається політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлана, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора всім. Спостерігали, напевно, за виборами, позачерговими виборами Харківського міського голови в місті Харкові, як вони відбувалися, і виявляється, що вони пройшли з максимально низькою явкою. Чому так, як ви вважаєте? Є декілька факторів. Фактор номер один – це розчарування наших громадян, які не бачили в кандидатах, відповідно, тих представників різних партій, до яких би вони хотіли прийти і яким би хотіли довірити владу в Харкові на наступний термін виконання повноважень міським головою. Фактор номер два, зрозуміло, це ковід. Він дуже сильно вдарив по явці, і це видно не лише на прикладі Харкова. Можемо порівнювати ситуацію з 184-м округом, 197-м округом і з Карлівською міською радою, де теж цього дня проходили вибори. Та і дуже багатьох невеличких селищах України проходили вибори, і явка скрізь низька. А окрім того, ви знаєте, мені здається, що під час виборчої кампанії, під час агітаційних заходів, все одно більшість громадян розуміла, що не бачать альтернативності вибора. Ну і, власне, як то кажуть, проголосували, сидячи на дивані. Але тут же ж один момент, шановні харків'яни, ви тепер не ображайтеся, коли у вас у місті буде щось не так, як ви хотіли. Тому що той, хто не прийшов на голосування, віддав свої повноваження проголосувати для тому, хто прийшов і зробив свідомий вибір. Який він? Це вже визначить трошки згодом до 15 листопада має бути остаточно виготовлений підсумковий протокол, і ми тоді зрозуміємо, кого ж все ж таки обрали харків'яни, і ми знаємо, що є час на судове оскарження певних рішень, чи буде другий тур. Угу. І цю кампанію називають скандальною, зокрема, сам день голосування. Є кандидати, які не згодні з результатами, сьогодні, які на сьогоднішній день оголошено. Взагалі-то, як ви вважаєте, які такі особливості цих виборів можна назвати? Ці тенденції характерні не лише для Харкова, але і для всіх інших виборів 31 жовтня 2021 року. Це адміністративний інструментарій тиску. Це десь був підвіз громадян, десь підрахунок голосів. Такий, знаєте, цікавий, коли голоси за одних кандидатів раптом потрапляють у стоси за іншого кандидата. Це, власне, не паритетність для дуже багатьох представників різних партій, які не є дотичними до влади, не було дійсно паритетності для ведення виборчої агітації. Ну і, власне, ми бачимо зараз, що громадянська мережа «Опора» досить критично оцінює ситуацію по Харкову. Будемо за цим спостерігати. Ще поки що, знаєте, свіжа ця вся подія не усталена. Тому я думаю, що насправді дуже би хотілося звернутися до наших можновладців. Навіть якщо у вас є ресурси, будь ласка, грайте чесно. Знаєте, це правило чесної гри – це найкращий інструмент легітимного приходу до влади. Коли ви будете спиратися дійсно на підтримку своїх виборців, які за вас чесно прийшли, проголосували, а не на віртуальних виборців, за яких хтось там десь проголосував чи вкинули бюлетені. Так, дійсно. Пані Світлана, дуже вам дякую. Дійсно, час покаже, що буде далі. Дякую. А я нагадаю, що на зв'язку з нами була політична експертка Світлана Кушнір.